Міністерство інфраструктури будуватиме бетонні дороги. Вони на третину дешевші і не так руйнуються під важким транспортом. Однак це тільки наміри. Зате відомство перевірить якість шляхів на Київщині. Наймуть австрійську компанію, яка проконтролює витрату грошей на ямкові ремонти. Коштуватиме це від 300 до 500 тисяч доларів. Хоча кожен задарма скаже, дороги вбиті. І не треба австрійців, аби дізнатися, що у нас асфальт у ями чоботом притоптують. Далі інші гудронні дурощі тижня у нашому хіт-параді. Обережно Крим. Російське товариство захисту прав споживачів рекомендує співвітчизникам не їздити на півострів без дозволу України, а ще застерігає від придбання на анексованій території нерухомості. У Кремлі на поради відреагували специфічно. Мовляв, іноземним агентам слова не давали. Це забота о гражданах Росії? Ні. Це обслуговування інтересів іноземних государств в отношении Росії. Вот именно для этого и вводилось это понятие иностранный агент. Замість цькування краще б Москва розібралася зі своїми кримськими намісниками, які перетворили півострів у справжній склеп зі скреп. Віктор Янукович постав з політичної домовини перед камерами BBC. Виглядав як новенький, але співав стару кремлівську пісню про руку Заходу у підбурюванні українців до революції. Не обійшлося і без звичних казусів. Спроби пояснити, навіщо йому знадобився власний зоопарк та інші багатства Межигір'я, затьмарили всю промову. Я підтримував цих страусів. Що плохого в цьому? Ну, вони жили там, да, жили. Вони просто жили там. А мені закрити очі і ходити, нічого не бачити? Я працював, да. Хоча я люблю животних. Після таких заяв вкотре переконуєшся, що революція гідності була недаремною, а місце втікача-орнітолога не у політиці, а поряд з довгошиїми африканськими біженцями. Українські політики роками хворіють на амнезію і згадують про чесність, професійність та покладені на них обов'язки лише тоді, коли від того залежить їх політичне майбутнє. Скандал навколо головного еколога країни Ігоря Шевченка не виняток. Коли над чиновником нависла загроза звільнення, він нарешті пригадав, що є чесним професіоналом нової генерації. Почав викривати корупцію у кабінеті міністрів та навіть життя за Україну віддати поривався. Урядові опоненти міністра теж раптом прозріли. Виявляється, вони помітили низьку кваліфікацію свого колеги ще півроку тому. Але повідомити про це забули. А у фракції Юлії Тимошенко винуватця скандалу навпаки пропонували на посаду як високоосвічену та професійну людину. Але зараз про це забули. І від Шевченка поспішили відхреститися. На фоні взаємної нещирості постає лише одне питання. А де ж ви, наші правдоруби, були раніше? Наши коллеги из Еревана замечают некоторое сходство с тем, что происходило не так давно в столице Украины. Коли у Вірменії вибухнув електромайдан, російська пропаганда вже знала, звідки ростуть його ноги. У зомбоящику наполягали, що Євромайдан та події у Єревані з одного тіста ліплені. Більше того, на проспекті Баграмяна їм вперто ввижалися українські провокатори. Брехню за кремлівськими нотатками демонстранти терпіти не стали та показали пропагандистам їхнє місце. Якщо для справжнього журналіста звинувачення у брехні найбільша образа, у Росії це визнання. Недарма головний пропагандист країни Дмитро Кисельов отримав найпрестижнішу професійну премію ТЕФІ. Совпадіння? Не думаю. В одіозного судді колядника Ігоря Зварича з'явився конкурент. Це Антон Чернушенко, голова Київського апеляційного суду. Він знайшов оригінальне виправдання, коли його впіймали на гарячому з купою грошей. Виявляється, за 25 тисяч гривень хотів прикупити увечері продуктів, а 6,5 тисяч доларів взяв з собою, аби полікувати хворі зуби. Я мав намір, після розгляду справи, вона була єдина на 9.30, їхати до стоматолога. Пояснив суддя і викривальні смски у своєму телефоні з вказівками іншим суддям, яке рішення приймати. Деколи надходить якась абсурдна річ,
і не знаю, що це означає. Тобто смс-ками я ніколи в житті не користувався і не вмію ними користуватися. Зате суддя вміє користуватися цілим парком дорогезних автівок, ексклюзивними меблями і кількома будинками, в яких правоохоронці провели обшуки. Сподіваємось, що цей колядник не зникне із країни як депутат Клюєв, а поїде з вироком суду туди, де Макар телят пасе.